Їх затримували одночасно в чотирьох різних місцях, аби не встигли знищити докази того, як обкрадали наївних українців. А чого мене в наручники? Що случилось? Вони професійні програмісти та експерти з інтернет-безпеки і добре знають, як отримати доступ до вашого комп'ютера та банківських рахунків. Шляхом перебору логінів та паролів вони використовували для отримання доступу до комп'ютера жертв. І як в них получалось, вони нічим не брезгували. Чи це приватної особи, чи це юридичної якоїсь особи, фірми, товариства і тому подібне. Також хакери використовували різноманітні інтернет-розсилки, які насправді були вірусами або ж так званими фішинговими програмами. Фішингова програма – це як рибалка, але в мережі. От тільки замість риби тут – звичайні користувачі інтернету. Зловмисники розсилають сотні електронних листів на різноманітні адреси. І той, хто ризикне їх відкрити або ж активує певне посилання, як правило, це пропозиція оновити ту чи іншу програму, одразу потрапляє на гачок. А далі справа техніки. Хакери, отримавши доступ до комп'ютера жертви, знаходять там логіни та паролі до програм інтернет-банкінгу та миттєво обчищають усі рахунки. Вони кожну свою дію вони маскували. Вони для цього використовували широкий спектр криптовалютних гаманців, які готували, вони сподівалися, що це неможливо встановити. В подальшому вони не виводили грошові кошти на свої банківські картки, а виводили на своїх друзів, знайомих або придбані просто банківські картки. Тобто вони максимально робили того, щоб приховати свою злочинну діяльність. Та все ж хакери погоріли. Їх вирахували співробітники Поліського управління кіберполіції та знешкодили в Рівному. Під час обшуків оперативники знайшли комп'ютери та ноутбуки, з яких працювали зловмисники. Знищити сліди своїх інтернет-злочинів вони не встигли. Що за доступ? Тім-вівери. З жертвами зловмисників стали як мінімум 30 українців, але кількість постраждалих може сягнути сотні. За найскромнішими підрахунками, здобичу хакерів стали 5 мільйонів гривень. Як же захиститися від інтернет-злодіїв? Перше – це не використовувати без потреби програми для віддаленого доступу. Друге – відкривати листи тільки від довірених джерел. Якщо є якісь вкладення, вони можуть містити вірусну програму. І третє, в принципі, найпростіше – не зберігати паролі у відкритому доступі. Усі четверо затриманих – професіонали, які добре розуміються, як підібрати секретні ключики до чужих комп'ютерів. Тож, якщо з ваших інтернет-рахунків зникли гроші, не гайте часу та негайно звертайтеся до кіберполіції. Можливо, саме ці хакери винні у ваших неприємностях.